Сатанов зустрічає прихильників УПЦ Московського патріархату зовсім не літньою погодою. Нині дощ та холодний вітер. Але віряни, які зібралися з багатьох областей України, запевняють, їх це не засмучує. З Божою допомогою дійдемо. З молитвами, з Божою допомогою. Почали йти туди, дійдемо до кінця, як би воно важко не було. На руках малолітні діти. Віряни вважають, що для малечі корисно пройти такі випробування. Наоборот, діти ростуть такі менш знервовані, тому що вони привикають, що такі ситуації, що можна все бути. І все треба потерпіти. Єдиного організатора хресна хода немає. Люди самі, як то кажуть, організували. Православні люди, так. Прихильники УПЦ Московського патріархату пояснюють, їх веде бажання закликати. Призив до миру, звісно. До миру в Україні, звісно. За мир, за всіх людей. Як говориться, хочеться, щоб був мир на землі і у нас в країні. Молитва за мир – оце є ця дія іменно нашого паломничества, які йдуть до Почаївської обителі. Від відповіді на питання, чи не про так званий «руський мир» іде мова, віряни та священники ухиляються. У Почаїв прочани мають прибути 26 серпня. Кирило Фільчаков, Іван Мовчан для інформаційного випуску.